молодець, от просто я аплодую Анні Скороход, вона абсолютно фахова, юрист, фахова, підкреслюю, дай Боже там іншим таке бути. Вона одразу виявила, де там шахер-махери заховані, а шахер-махери заховані в наступному. Згідно з проєктом, який подали «Слуги народу», передбачалося, що цим оператором управляє не Кабмін, а міністр фінансів. Тобто, як фізична особа, міністр фінансів умовна Маркарова підписала їм якийсь статут, і підписала спостережну раду, і в принципі на цьому місія закінчена, вони пішли в автономне плавання. І забили норму, що уряд не може скасувати ось цей підпис міністра фінансів. У мене запитання, так цей оператор, він український, національний, тоді він підпорядковується уряду. Або він міністру фінансів, розумієте? Вона абсолютно прочитала і вона вивела їх на чисту воду. В результаті до неї підбіг керівник фракції Арахамія і почав їй розповідати, щоб вона цього не робила ніколи. Ну, там в неї сьогодні зовсім Я ще раз кажу, я був свідком, не треба мені тут взагалі нічого розповідати. Я був свідком, я поруч стояв 2 метрах.